Ірина Коломієць втратила роботу 9 місяців тому. До того працювала на Красилівському цукровому заводі. Підприємство зупинилося на ремонт. Тепер жінка шукає нову роботу. Від сезону відпрацювала і стала в центрі зайнятості. Живу в селі Лаудинцях. Є робіт трохи, але мені далеко добиратися з села. До вечора треба, нема з чим добратися і все. Стою, підшукую таку роботу, може де в селі буде. У Красилівському районному центрі зайнятості пропонують 87 вакансій. Найбільший вибір серед робітничих професій. На місцеві підприємства потрібні слюсарі механоскладальних робіт, токарі, фрезерувальники. Середня заробітна плата від 8 до 10 тисяч гривень. Є не тільки робітничі професії, а от, наприклад, аграрний завод потрібен інженер-технолога, от, Красилєва громаш. То в Красилєва громаш потрібно інженера-технолога також. Можна знайти роботу, але молоді люди чогось не бажають йти на цю роботу. На обліку у Красилівському районному центрі зайнятості перебуває 533 людини, з них 457 отримують допомогу з безробіття. Для Красилівського району це стала якби цифра, тобто практично вона є вже декілька років, але вона змінюється сезонно. На сьогоднішній день це невелика чисельність безробітних. Ну, в основному сезонні роботи, які проводяться сільськогосподарські підприємства, тобто зимою збільшується кількість безробітних, весною зменшується. Від початку року вдалося знайти роботу для 1151 людини. Юрій Курочка, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.